це ін'єкційний метод введення гіалуронової кислоти в інтимну зону. Ну, як правило, інтимна контурна пластика, вона робиться для виправлення якихось естетичних недоліків. Які можуть бути протипокази до процедури? Це якісь хронічні декомпенсовані стани, да? Це, наприклад, що? Там цукровий діабет, гіпертонічна хвороба та інші, так? Це хронічні та гострі запальні процеси статевих органів. От. І це вагітність, і можна віднести годування груддю. Ну, тобто виходить, якщо, наприклад, от, дівчині 18 років, вона живе статевим життям. Я так розумію, це є так само важливою умовою до інтимної контурної пластики. І, в принципі, вона ще не народжувала, так? Але їй вже є 18, і вона живе статевим життям, то вона може зробити цю процедуру, правильно? Так, може, якщо є певні якісь нюанси в естетичній якщо сфері, вона це хоче, дійсно. Так, то можна зробити абсолютно, немає протипоказів. Так, зрозуміло. А ще тоді таке питання, от, наприклад, якщо пацієнтка хоче зробити цю процедуру, то який комплекс обстежень їй потрібно пройти, щоб виявити, чи немає в неї цих протипоказів, чи просто що треба зробити? Як правило, об'єм обстежень – це огляд гінеколога. Краще там сумісний огляд гінеколога для того, щоб визначитись, що саме пацієнтку не влаштовує, що би вони хотіли виправити, і щоб виявити можливі протипокази. Угу. Зрозуміло. Тобто там аналізи, УЗД, в принципі, ні, цього це не обов'язкова не потрібно. Процедура. Добре, зрозуміло. Як же тоді проходить ця процедура? Тобто це виходить от в кабінеті, це ми вже проговорили. По ідеї, там можуть бути певні больові відчуття, але ж це не потребує якогось там наркозу, загальної анестезії і так далі. Ні, це абсолютно амбулаторна процедура, яка виконується в процедурному кабінеті. Процедура виконується під місцевим знеболенням і після виконання пацієнтка може зразу йти додому. Угу. Тобто досить зручно виходить. Спочатку укольчик знеболення, потім оці ін'єкції, так? Ага, і власне це все. Зрозуміло. А ще тоді таке питання, як довго проходить реабілітація, чи є якісь певні обмеження, ну, наприклад, чи потрібно утримуватися від статевого життя, чи можна в цей же день? Ні, бажано із рекомендацій, основна рекомендація – це 3-4 дні утриматись від статевого життя. Угу. О, більше ніяких там додаткових догляду після цієї процедури не потрібно. Угу. Тобто в нас стандартний догляд, якби, як зазвичай? Так, да, стандартно все. Але може бути якісь почервоніння, синці чи щось таке очікувати взагалі, чи зазвичай цього немає? Ну, можливо, там перших там 2-3 дні. Якісь неприємні відчуття, невеликі синці, відчуття дискомфорту в місці ін'єкції, але вони проходять там через 3-4 дні. Абсолютно. Так, зрозуміло. А як довго буде тривати ефект від цієї процедури? Як правило, ефект зберігається там близько року. Угу. Буває до півтора року, буває трошки там на місяць, на два зменшується ефект. Угу. Тобто все індивідуально, плюс-мінус, але ось це такий орієнтовний період.